Відбити інформаційну риску п'ятниці мої колеги вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 17 березня. Вітаю! Вакцини від кору, допомога з-за кордону, перевищення повноважень, суд у справі чиновника. Доля покинутої дитини, суд про опікунство, український виробник, європейська якість, захаращені береги, купа відходів, у поміч дзвонарю, сучасна церква. Зберегти природу – настанови для наймолодших. Закарпатців звинувачують у шахрайстві із незаконним отриманням угорського громадянства. Із цього приводу представниця опозиційної партії «Діалог для Угорщини» Тімея Сабо звернулася в офіційному запиті до міністра внутрішніх справ Угорщини. Серед питань, що її цікавили, наступні. Чи багато людей отримали паспорт незаконним шляхом та який ризик це становить для національної безпеки? Також Тімея Сабо запитує, які гарантії дає уряд, що шахрайський бізнес на громадянстві не буде продовжуватися і надалі. Варто додати, що у 2015 році 128 осіб отримали громадянство Угорщини незаконним шляхом. Більшість з них були жителями Закарпаття. В СБУ кажуть, що Насіров все-таки не має угорського громадянства. Раніше низка українських ЗМІ повідомляла, що під час обшуку затриманого голови ДФС Романа Насірова начебто знайшли паспорт громадянина Угорщини, який він отримав у 2014 році. Згодом прокурори заявили, що Насіров має не тільки угорський, але ще і британський паспорт. Служба безпеки наразі не має жодних підтверджених даних про наявність у екс-голови ДФС громадянств інших держав, повідомили у Службі безпеки України на запит «Української правди». Закарпатці у соцмережах жартують над 100-мільйонною заставою за Насірова. Цю новину активно обговорюють, не обходиться, звичайно, і без влучних жартів. Нічого, помаленьку розвиваємося. Раніше просто відпускали корумпованих чиновників, а зараз вже за 100 мільйонів. Прогрес наліцо, жартує ужгородець Сергій Микита. І додає, не розумію, чому такий галас з цих 100 мільйонів. Люди просто планували піти на румунське весілля в Нижню Апшу. Приготували конверт і тут на тобі. Тепер можна тролити дівчат питанням. А ти внесла за мене заставу в 100 мільйонів, підхоплює Андрій Шакета. Нагадаємо, щоб повернути чоловіка із СІЗО додому, дружина екс-очільника ДФС Романа Насірова внесла за нього заставу у розмірі 100 мільйонів гривень. Лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко під час години запитань до уряду звернувся до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з вимогою оприлюднити підписаний нещодавно меморандум із Міжнародним валютним фондом, за яким Україна отримає черговий транш кредиту у мільярд доларів. Я звернувся до суду із вимогою зобов'язати через суд оприлюднити меморандум. Одне із зобов'язань, яке ви там узяли – це замороження підвищення зарплат у нинішньому році. Пане прем'єр-міністр, покажіть мені того дурака, який підписав це зобов'язання. Як можна українцям не підвищувати зарплати? Як можна українцям не підвищувати пенсії? Тому я вимагаю від вас зараз прозвітувати перед усім народом. Коли ви людям піднімете зарплати? Коли ви людям піднімете пенсії? Коли ви людям дасте безплатні ліки? Коли ви людям знизите тарифи на газ? Коли ви фермерам дасте дешеві доступні кредити? Олег Ляшко заявив, що наполягає на негайному підвищенні пенсій та зарплат. Нагадаємо, в уряді заявили, що наразі очікують надходження чергового траншу від Міжнародного валютного фонду вже наступного тижня. Це буде шостий транш із 2014 року. Понад 64 тисячі підписів закарпатців зібрало звернення до керівника краю від представників національних меншин області, що стосується мовних законопроєктів, зареєстрованих у Верховній Раді. Документ голові Закарпатської ОДА сьогодні вручив народний депутат України Василь Брензович та керівники угорських релігійних громад, як одні із ініціаторів збору підписів. Більше про вимоги нацменшин у сюжеті моїх колег.
У Верховній Раді сьогодні знаходяться три законопроекти про мову, які передбачають майже повну українізацію телевізійного та радіоефіру, а також книговидання, кінематографу, реклами. Всі вони викликали жваву дискусію, особливо серед національних меншин. Представники угорської меншини на чолі з народним депутатом України Василем Брензовичем зустрілися з головою Закарпатської облдержадміністрації Геннадієм Москалем, аби передати відповідне звернення угорськомовних закарпатців. В Верховній Раді України зареєстровано ряд законопроєктів щодо мов та освіти національних меншин, які значною мірою обмежують права як місцевої угорської громади, так і прав представників інших нацменшин, які проживають на Україні. Геннадій Москаль зазначив, мовні законопроекти не відповідають реальному стану справ Україні. Як можна писати про те, що цей закон поширюється на корінні народи. Якщо нема закону про корінні народи, і в усьому світі є тільки один закон про корінні народи, якби це так було легко, такий закон написати, то зараз тільки на Закарпатті ми знайдемо цілу кучу людей, які скажуть, а я... Що, не корінний? Зі свого боку, угорська меншина Закарпаття вітає підтримку обласної влади. Зі слів Василя Брензовича, в сьогоднішніх соціально-економічних умовах потрібно займатися більш нагальними справами. Існуючі закони надають достатньо прав для національних меншин за розвитку. Вони не є досконалими, але дають достатньо прав. Так що на даному етапі, коли перед державою стоять, надзвичайно великі виклики, я думаю, що не цими питаннями потрібно займатися, а ті, які дійсно хвилюють більшість мешканців України. І це питання можна залишити і на потім. Звернення угорськомовних закарпатців Геннадій Москаль пообіцяв особисто передати президенту України. Відбудеться це вже наступного тижня під час наради глави держави із керівниками області в Києві. На Виноградівщині знову перенесли суд у справі колишнього Матіївського сільського голови. Екс-чиновнику інкримінують конфлікт інтересів, внаслідок чого декілька гектарів землі опинилися у власності його сина та дружини. Деталі у сюжеті. На 13.00 мали розглядати справу колишнього сільського голови Матієва. Нагадаємо, чоловік, перебуваючи на посаді, виділив своїй дружині та сину 3,5 гектари землі. Цікаво те, що протокол складено за частиною першою, частиною другою статті 172.7 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Чому не йде мова про корупцію та про зловживання службовим становищем, не зрозуміло. Однак попередній очільник Матієва так догосподарював, що тепер у населеному пункті ділянок під будівництво не залишилось. І тепер у тому річ, що люди пишуть нам заяви на виділення земельних ділянок під будівництво, і ми не в змозі задовільнити їхні бажання. Не бажання, а потребу. Більше того, зі слів пані Еріки, екс-голова зумів роздати гектар землі з тієї, яку виділили під будівництво нової школи. Крім того, використовує і кількагектарну ділянку, надану собі в оренду, так званого колгоспного двору, де розводить сільськогосподарських тварин. Там у нас і колгоспний двір, проблема, дуже велика проблема із колгоспним двором. Він то виділив собі в оренду, але забув заключити договір. І приватизовані там будівлі у колгоспному дворі, і він ніякі податки не сплачує. І ці за ці земельні ділянки, про які ми тепер говорили, за 3,5 гектарів, зовсім він у державний бюджет кошти не вносить. А тепер питання до очільників Виноградівського району та області загалом. Як часто перевіряють діяльність сільських та селищних голів? Невже виділення 10 гектарів землі на одне прізвище в тому чи іншому населеному пункті не викликає ні в кого підозр? Наступне судове засідання призначили на 23 березня. Тож, далі буде. Про судову тяганину редакції М-студіо вирішили розповісти і мукачівка Світлана Русин. Вона бореться за встановлення батьківства над донькою своєї рідної сестри, яка померла після передчасних пологів. Історію про долю дівчинки, батько якої спочатку відмовився від хворої дитини, а потім згадав про існування доньки, розкаже Ірина Ковальчук.
Дворічна Ізабель, яку ви бачите на світлинах, народилася семимісячною з вагою 910 грамів у 2015 році у пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ. Її мама Мирослава Мучичка померла після передчасних пологів, а важкохвору дівчинку, якій лікарі майже не залишали шансів на життя, виходили. Батько нотаріально відмовився від доньки, а потім дав згоду на позбавлення його батьківських прав, що дало можливість сестрі покійної удочерити Ізабель. На засідання суду знімальну групу не пустили. Слухання згідно з чинним законодавством України закрите. Розглядали заяву, чи долучати батька біологічного. Він подав заяву, що він хоче бути присутній, але півроку, який він був позивачем по поновленню себе у батьківстві, він ні одного разу не з'явився. Він проігнорував першу інстанцію суддів і колегію і проігнорував другу інстанцію. Тепер відхилили в його задоволенні. Один із присяжних зробив собі самовідвід. Розгляд справи вкотре перенесли. Судова тяганина триває вже понад 2 роки. Перша перешкода для ухвали рішення про удочеріння Ізабель – бажання батька поновити свої права на дитину. У батька були чисто корисливі мотиви. Маючи подвійне громадянство, він незаконно зробив дитині подвійне громадянство так само. І хотів вивезти її за кордон, він там отримав невеликий такий матеріальний статок у виді квартири, 1800 євро кожного місяця. То стали розбиратися, і в нього є родичка, яка нам повідомила причину, яка теж живе в Німеччині з ним, але вона дуже віруча людина, і їй противна вся ця історія. Вона знає, що не буде він, не любить він цю дівчинку, він її відмовився і ніякого там батьківства немає. Причина дуже банальна. Це німецький стандарт, рівень життя. Тобто в Німеччині, навіть якщо ти член Євросоюзу з Угорщини, бо він має подвійне громадянство, паспорт, він громадянин Угорщини, там надається велика допомога. Варто додати, до цього часу батько дитини навіть не згадував про існування доньки та нічим не допомагав. При народженні дитини, коли дитина була в реанімації, він її покинув. Він просто виїхав за кордон. Його дитина не цікавила. Останній раз бачу дитину 8 місяців тому. Особо він дитині уваги не приділяє, він не цікавився. Також він не цікавився як своєю жінкою. Він не був ні на тижньовій, ні на сороковій, ні на роковій в жінці. Після смерті сестри його сім'я наша не стала цікавити. Вдалося відвоювати дівчинку лише за підтримки всієї родини. Спробую надати все належне для дитини. Як матеріально, як духовно, так морально, будь-яку підтримку, яку їй буде треба подальшому. Варто сподіватися, що остаточне рішення щодо всиновлення дитини на користь сім'ї Русин вже приймуть на наступному засіданні. Але це ще не крапка в історії. Наступний крок – розслідування смерті матері Ізабель. Заключення медексперта, що зробив Росин, каже, вона тільки здорової дівчини, що так не хворіла, я не бачу. У 25 років нічого. У неї відказали почки спочатку, потім відказали повні легкі, набилися кров'ю. І зварився головний мозок. Ви ж представляєте, яку боль вона перенесла? Будемо розслідувати справу, буде досудове слідство, подивимося, як це закінчиться. Просто люди рідко можуть щось доказати в такій справі. Просто це, може, не одна моя сестра так пострадала. Жінка здаватись не збирається. Каже, сестра померла з вини лікарів. І на основі висновків експертизи будуть доводити це у правовому полі. Будемо стежити за результатами слідства, адже справа резонансна. І може в результаті стати прецедентною. Але останнє слово за Фемідою. В рамках гуманітарної допомоги Угорщина виділила Закарпаттю вакцину від кору, паротиту і краснухи. Вантаж із Будапешта в Ужгород доставили на спецавтомобілі. Перший транш допомоги «Червоний Хрест» передав в обласну інфекційну лікарню. Більше про це знають мої колеги, тож подробиці у наступному сюжеті. Вантаж із Будапешта в Ужгород доставили на спецавтомобілі у четвер 16 березня. На угорсько-українському кордоні його прийняли голова ОДА Геннадій Москаль та генеральний консул Угорщини Йожеф Бугайла. За такою допомогою до сусідів звернулися через те, що наша область просто не має чим щепити дітей. Велика кількість дітей лишилася без прививки. Це від корі, від краснухи. Ну і по-народному, як кажуть, від свинки.
До слова, уряд України нещодавно закупив певну кількість відповідних препаратів для Закарпаття, однак для повної вакцинації їх недостатньо. У 2014 і 2015 році, на жаль, поступлення вакцин не було не тільки в Закарпатській області, а й по цілій Україні. Наприклад, у 2012 році у нас було біля 2000 діточок, які от захворіли. В прошлому році в нас були тільки 2 дитинки, які захворіли на кор. Але враховуючи, кажу, циклічність цієї хвороби, спалах завжди є. Найперше щеплення потрібно робити в однорічному віці. Ревакцинацію ж проводять тоді, коли дитині виповнюється 6 років. І тільки в 16-му році ми отримали певну кількість вакцин. Так, вакцину КПК, тобто від кору, краснухи і паротиту, ми отримали 16 800. Ця вакцина достатня є для того, щоб привити тих діточок, які в цей період від вересня от 16-го року і в 17-му виповниться їм один рочок. Але, як я вже сказала, в 15-му і в 14-му році ми не прививали дітей. І тому треба нам привити тих діточок, і також потрібно в 6 років провести ревакцинацію. Це ж тільки перший транш допомоги від Угорщини. Передана частина вакцин оцінюється у більше ніж 8 мільйонів форентів. Загалом же наші сусіди у рамках гуманітарної допомоги мають віддати Закарпаттю 20 тисяч вакцин. На Тячівщині сталися 2 ДТП, у яких постраждали діти. Один водій був п'яний, інший втік із місця пригоди. У першому випадку у селі Новоселиця автомобіль марки Volkswagen Caddy наїхав на 14-річну дівчину-пішохода. Від удару і падіння на землю дівчинка отримала перелом потиличної кістки. Водій втік із місця ДТП, але незабаром його затримали працівники Дубівського відділення поліції. Друга аварія сталася у селі Нересниця. 20-річний житель сусіднього села Вільхівські Лази, що був за кермом десятки в стані алкогольного сп'яніння, не впорався із керуванням та виїхав на ліве узбіччя. Там машина наїхала на 9-річну дівчинку, яка саме йшла в школу. Внаслідок наїзду автомобіля дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілу також доставили до Тячівської лікарні. Розслідування обох резонансних автопригод триває. На в'їзді в Ужгород авто злетіло з дороги і перекинулося на дах. Ймовірною причиною називають наїзд на яму, через що автомобіль втратив щеплення із покриттям. Жінка за кермом ЗАЗу саме їхала в лікарню, однак потрапила туди не за тих обставин, що планувала. Як повідомляють місцеві ЗМІ, є ще потерпілі, всіх забрала швидка. На місці працювали патрульні поліцейські, які і назвали ймовірну версію аварії через наїзд на яму. На Закарпатті поліція разом із СБУ знищувала наркотики. Загальна вартість спалених наркотиків на чорному ринку становить близько 100 тисяч гривень. Мукачівські правоохоронці знищили наркотичні речовини рослинного, синтетичного походження та сильнодіючі лікарські засоби. Спалені наркотики були речовими доказами у 22 кримінальних провадженнях, за якими вже прийняті судові рішення. Спилюють гілки, рубають дерева, вивозять сміття. Процес налагоджений, робітники працюють як на конвеєрі. Справа в тому, що у Мукачеві вже не перший день триває процес озеленення. Спочатку комунальники взялися звільнити місто від старих дерев, у майбутньому на їх місці будуть нові. За попередньою інформацією, готується висаджувати липи, і з бюджету Мукачева використати на озеленення збираються майже 4,5 мільйони гривень, з яких виділено у вигляді авансових платежів більше 1 мільйон гривень. Коли з'являться саджанці, наразі невідомо, поки що тут лише пні та затори на дорогах, адже задля безпеки водіїв та пішоходів муніципали перекрили шлях. Наприклад, сьогодні був обмежений рух на вулиці Духновича. В Ужгороді ями на дорогах засипають піском і трамбують лопатою. Так працювали комунальники на вулиці Коротнянській. Технологія проста. У вибоїну спочатку засипали трохи каменю, потім просипали піском і трамбували лопатою відразу на місці. Рух не перекривали, а тільки переносили дорожні конуси, огороджуючи ними по кілька ям, на яких, власне, і працювали. Усі матеріали доправляли тачками, швиденько перебігаючи на протилежний бік вулиці. Але це не асфальтування, наголошують робітники, а тільки тимчасові заходи, бо, кажуть, знають, буде дощ, а в таку погоду асфальтувати не можна.
На Закарпатті дороги можуть мати набагато кращу якість, як досі. У Мукачеві запрацював новий асфальтобетонний завод. Минулого року конструкції, виготовлені у місті Кременчук, майже 20 вагонами транспортували залізницею. Кілька місяців апробації, обладнання, автоматики та конструкції, і от велетень запрацював на повну потужність. Наші журналісти відвідали ЦОВ «Спецавт Інвест» Закарпаття, яке виробляє асфальтобетонне покриття європейської якості і не має аналогів в області. Товариство з обмеженою відповідальністю «Спецавтоінвест Закарпаття», що на вулиці Прящівській, запрацювало на повну потужність. А це машина асфальтобетонної суміші за 15 хвилин чи 160 тонн за годину. Для порівняння, поруч розташований старий завод, який виробляє стільки ж за добу. Модернізований чим? Тому що стоять текстильні фільтра, він практично не дає шкідливих викидів, диму і не видно. От не виходить з труби дим, тільки пара, чиста пара. Технології, які от є щебні різних фракцій, подаються конвеєром на сита. Сита відсіюють по різних фракціях і сугубо додається по рецептурі. Бітум у нас тільки високої якості. Даємо бітум ще всі присадки, адбіти для кращої адгезії. Щоб якісний вихідний матеріал вийшов, потрібно відповідну сировину. Щебеневі матеріали завозяться у нас із окремих кар'єрів Житомирська, Вінницька області. Вони повинні відповідати їхній зерновий склад відповідним нормам. Побачити результати роботи заводу можна на вулиці Прящівській у Мукачеві, яку заасфальтували минулого року, та вулиці Івана Франка у Хусті. Варто додати, завод європейського рівня, який не має аналогів на Закарпатті, а в Україні їх всього кілька, створений за вітчизняною технологією у місті Кременчуг. Аби встановити промисловий гігант в Мукачеві, складові доставили 20 вагонами залізницею у розібраному вигляді і збирали як конструктор «Лего». Керує установкою оператор, адже вся система автоматизована. Унікальне підприємство не тільки екологічністю, а й якістю. Це все на автоматиці підігрівається. Немає перепала бітуму. Раз немає перепала бітуму, значить він краще як зв'язуюче. Щоб щебнів перевірити, то хоча б з кожної фракції, ну хоча б там годину, доки їх просушити, доки їх просіяти, кожної фракції по годині. Асфальт вже трошки довше, бо асфальт там йде зовсім друга процедура. То відбираємо асфальт, ми його випалюємо, пізніше просіємо, і бачимо результати. 10 спеціалізованих автівок для транспортування асфальтобетонної суміші та 6 для щебеневої продукції. Такий парк машин у складі підприємства. Радіус його дії 60-80 кілометрів від місця його розташування. Це пов'язано з тим, що асфальтобетонні суміші довозяться на місце укладання у гарячому вигляді і повинна отримати відповідна температура. Загалом на підприємстві працює 40 чоловік, але до кінця цього року планують збільшувати штат. У нас розширюється бітумне господарство, планується виробництво бітумної емульсії. Вона використовується для покриття основи дороги перед укладанням на неї окремого там шару асфальтобетону для кращого приживання. Тобто завод забезпечить всі складові для якісного покриття доріг. З огляду на стан автошляхів області, не могли не запитати, чи стануть європейськими дороги краю найближчим часом. Беручи технології, які використовувалися до цього часу, це вже набагато вищий рівень виробництва цієї продукції. Захаращені береги для Закарпаття – проблема не нова. Після чергового підняття рівень води у річках падає і течія залишає на берегах купи відходів. Який вихід із ситуації бачать жителі гірських сіл – дивіться у сюжеті. Пластик, бляшанки, поліетиленові пакети, скляні пляшки – такі подарунки залишає річка на берегах практично після кожної повені. На тлі мальовничої природи купи сміття. Контраст не надто гармонійний, а такі звалища на берегах, на жаль, не рідкість. Все, що кидають люди в ріку, пливе течією в низинні райони, частково залишаючись на кущах, деревах та просто на землі. Куди штрафувати, бо якогось чоловіка на то поставити, а так то не зробить ніхто нічого. Ну, хтось то палець собирається, а хтось то відвідти все в річку. Раз приню скинув, та й все. Треба, щоб хтось за тим дивився. Штрафувати. Ну, інше як.
штраф, ага, відвіз, або сусід сусіда то не закладе. Хто тепер на кого вкаже? Я верла, Антон верх. Органічні відходи селяни спалюють, скляні пляшки здають, решту збирають у мішки, а коли в село приїжджає сміттєвоз, викидають. Втім, так роблять лише свідомі жителі сіл, інші просто кидають у воду. Ми тут віддихаємо ціле літо, то наше й море, ми не ходимо на море. Тут дітися куплять, то ми на ріці перебуваємо. І в тому смітникові. Де його задіти сміття? У ріку, міхами, машинами, возами, ідриці, вода прийде велика забере. Щоб прибрати з берегів весь непотріб, час від часу в селі проводять толоки. Велику увагу приділяють берегам річки, адже тут зазвичай сміття найбільше. Річка Літяка, вона проходить через село Чорноголовне, бере початок у річці Люта. Під полонину. І так воно йде, сміття воно приносить, мало з того, мало з того. Будемо зараз, через неділю-дві буде погода, то все на громадські будуть трохи залучимо, самі суботнику зробимо, то все уберемо. І ми два рази так забираємо сміття перед Паскою і перед всіма святими. Приходить машина, люди знають, пишемо об'яву. На жаль, каже голова села, вивозити сміття щотижня можливості немає. Та й не всі люди готові платити за вивіз, адже набагато легше залишити його просто неба. Втім, на щастя, так думають не всі. Той, кого турбує майбутнє навколишнього середовища, переконані, привчати любити природу потрібно починати з маличку. Сміття не можна кидати в річку, воно забруднює її, що не можна купатися. Я беру участь в суботниках. Ми з друзями перебираємо біля річки в школі. Тож, поки свідомі громадяни підростають, дорослим потрібно навчитись дбайливо ставитись до природи. У поміч дзвонарю у селі Довгище на Єршавщині не перший рік діє сучасна церква. Цікава вона передусім тим, що тут на службі Божій не лише люди, а й нові технології. Про все по порядку розкаже Сергій Фомін. Ідея модернізувати дзвіницю прийшла ось цій людині – Михайлу Кертесу. Розуміючи, що церковники зазвичай люди похилого віку, і їм важко по декілька разів на день підійматися на багатометрову вежу, аби дати дзвін, він вирішив впровадити новітні технології і довірити відбивати удари техніці. Винахідник автоматичної системи зізнається, робилося все шляхом спроб та помилок. Не вистачало грамотних електриків. Експериментувалося дуже багато, як зробити. В електронному режимі не можна було досягнути. Та електрончики у нас таких путьових нема, щоб то робити. Тобто в кінцевому результаті зійшлися на думці, що треба робити автоматично, але не в електронному вигляді. Значить, було примінено переключатель контактний кулачковий, було примінено мотор-редуктор. Виникла ця ідея у винахідника вже давно, ще за часів будівництва церкви. І вона і досі не застаріла. Зараз, аби пролунав дзвін, церковнику достатньо лише обрати потрібний режим і натиснути кнопку. Все інше зробить механіка та електроніка. На даному етапі ця автоматика працює у трьох режимах. Тобто режим ручний, коли йде пряме натискання кнопки на кожний дзвін окремо. Режим автоматичний, де включається автомат, де двигун приводить в дію черв'яшний редуктор приводить в дію контактор. І так виходить дзвон. Церковник Віктор Дьолох не може не радіти такому нововведенню. Пригадує, раніше йому доводилося добряче побігати під час служби. До того ж, кожного дня слухати биття дзвонів не дуже то й добре для здоров'я. Мені набагато легше, тому що не треба підніматися вверх, а вверх треба підніматися, то є 66 ступеньок по спіралі. Отак вверх піднімаєшся і 66 ступеньок. Для мене вже то трошки заважкувато. Ну, але приходиться, якщо автоматики не було, то приходилося йти похорон, чи неділя, чи служба інакша якась, то треба йти. І два, і три рази. Працюють молоточки в кількох режимах і видають будь-які потрібні тональності. До речі, не гірше за людину із музичним слухом. Відлічую, скільки там потрібно ударів, і потім виключаю. Усебічно розвивати дитину потрібно з маличку, переконують психологи. Так, в одному із мукачівських НВК відбулося засідання методичного об'єднання вихователів перших молодших груп. Разом із своїми наставниками дітки вивчали природу, зокрема вчилися висаджувати цибулю. Як усе було, бачили мої колеги.
Діткам, які брали участь у засіданні методичного об'єднання вихователів від 3 до 4 років. У процесі спеціально розробленого заняття вони удосконалювали своє мовлення і вчилися берегти природу. Зокрема, основним завданням вихованців садочку було висадити цибулю. Сьогодні в нашому дошкільному закладі відбулося засідання методичного об'єднання вихователів перших молодших груп на тему «Розвиток мовлення та сенсорне виховання малят у процесі спеціально організованих занять». Заняття називалося «Бабуся Цибулина». Однак перед виконанням основного завдання у діток було ще одне. Вони сортували квасолю, кукурудзу і цибулю у різні ємності. Відтак малеча перейшла до процесу висаджування. Так, всі працюємо акуратно, щоб наша цибулька виросла. Садили цибульку. Так, а для чого ви її садили? Та вона росла. Цибульку садили в стаканчик. І заходи важливо проводити для діток, бо це передусім розвиває їхнє мислення. У такому віці вони вже починають розуміти, що природу необхідно берегти. І зелену і роду, цю білину я сняду, хоч пікуча і гулька, ханязінька яка. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 17 березня і вже завтра у часі ви побачите. Історія без хеппі-енду, судова тяганина підприємців, музей під відкритим небом, живописна Колучава. Зберегти минуле – унікальний храм 18 століття. Це були найважливіші новини. Дякую вам за увагу і за довіру до телеканалу. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соцмережі Facebook. На все добре!